Мені вже виповнилося 79 років. На другий рік буде 80, і в честь свого ювілея я хочу підготуватися навіть на чемпіонат Європи або світу по легкій атлетиці. У дощ та в сніг, у спеку і в холод. Ніяка погода, за словами Володимира Федоровича, не завадить йому прийти на стадіон. Спортом чоловік займається щодня по кілька годин. І так вже більше 10 років. Каже, в містечку він такий не один. Там у нас є команда, ми постійно ветерани, ми займаємося теж з ними, значить, кожен день. У нас нема пропусків в будь-яку погоду, і ми займаємося. Володимира Федоровича можна зустріти не лише на Ярмолинецькому стадіоні. Без нього не обходяться жодні всеукраїнські змагання ветеранів з легкої атлетики. Щорічно спортсмен очолює колону бігунів у Міжнародний олімпійський день у Хмельницькому. Має він і власну медальну скарбницю, в якій є вже близько трьох десятків нагород. Більшість з них – золоті, здобуті на чемпіонатах України з бігу і зі спортивної ходьби. Та найдорожча з них, за словами Володимира Федоровича, срібна, привезена з чемпіонату світу зі спортивної ходьби з угорського Будапешту. Оце медаль, вона для мене, звісно, з цих всіх медалів саме найголовніше. Тому що вона, як то кажуть, саме престижна, і, звісно, було нелегко за нею боротися. Нелегко було. Спортсмени були сильні, але все-таки я зайняв друге місце. Зупинятися на досягнутому спортсмен не збирається. Вже за тиждень планує взяти медаль в обласних легкоатлетичних змаганнях до Дня Незалежності України в Хмельницькому. Каже, для цього має все необхідне – і силу волі, і бажання виграти. Ярослава Антошевська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.